показали виступ з рукопашного бою. Демонстрували курсанти другої навчальної роти навчального центру. Збільшування з бойової машини на ходу та займання правої оборони. Прийом захвату дій зверху з переходом на бойовий на руку. Одний граматичний елемент, який виконує одночасно всі щури. Пірамида трьохповерхова. За свободу свою вставай до бою, за свою весну вставай до бою, всі молитви тобі вставай до бою, брами неба озвуться громи вогна. Ваші оплески привітаю військовослужбовців 199-го навчального центру. Так військові продемонстрували готовність до бойових операцій та навики вести бій. Відвідувачі центру спостерігали за показовими виступами військових, штурмом будівлі, стрільбою з гармат та рукопашними боями. Крім того, для гостей влаштували авіашоу. Наймолодші відвідувачі свята поділилися своїми враженнями. Більше мені запам'яталося захвати блокпосту. Про те, як налаштовані новобранці, що потрапили до лав Збройних сил України, розповів сержант-інструктор Олександр Бас, який особисто здобув досвід в зоні проведення АТО. Люди є різні. Кожен приходить своїх причин, але під час навчального процесу, я ж кажу, процентів 90 курсантів, вони рвуться захищати свою батьківщину і намагаються якомога більше засвоїти матеріалу, як практично, так і теоретично, для того, щоб стати справжнім воїном-десантником. Командувач ВДВ Збройних сил України Михайло Забродський відмітив, що основу центру складають військовослужбовці з бойовим досвідом, які пройшли найгарячіші точки АТО. Навчального центру є досить серйозне майбутнє, досить серйозна програма подальшого розвитку з метою нарощування його спроможності щодо підготовки саме підрозділів і опанування новими системами підготовки, такими як системами авіаційного моделювання. Крім цього, на території центру відбулося свячення каплички та відкриття пам'ятного знаку загиблим на сході захисникам. Юлія Маєвська, Сергій Липко, телеканал СК1.